Ну що ж, дорогі друзі, ще раз вас вітаю з святом Ладовиць, з Лельником. Ну і можете мене привітати, чи то властиво для всіх нас є свято. Тому що якраз на це свято було опубліковано в Google Play Market моя нова книга, якраз завершив над нею роботу «Любомудріє від Смарагдових врат», де я продовжив розкривати практики Любомудрія. Хто не знає, то це наша прадавня традиція, мистецтво знань, взаємин, стосунків. Коротше кажучи, всього нашого життя через любов, через насолоду. Шлях – це тільки страждання, обмеження, аскези, а насправді природній шлях розвитку і росту – це шлях насолоди і блаженства. Тому що все, що ми робимо правильно, все нам приносить задоволення. Вибачте мені, як задоволенням поїли, то, вибачте мені на слові, ну і в туалет потім ми також правильно сходили. Це грубий приклад, такий фізіологічний приклад. Однак на тому ми вже бачимо, що все в нашому тілі і в нашому житті працює через насолоду. Якщо воно правильно, то воно нам дає насолоду, воно нам дає задоволення, блаженство. Якщо щось неправильно, якщо вам щось не приносить задоволення, не приносить радості, не приносить блаженства, значить воно неправильно. Значить, треба щось міняти. Що міняти, треба в першу чергу зрозуміти. Тому що причиною всіх бід, причиною всіх проблем, всіх хворіб, в першу чергу є незнання. Якщо ви отримуєте знання, то ви вже озброєні, ви вже можете вирішити цю проблему. Якщо ви не маєте туди-сюди і пробуєте вилізти, і шукаєте шлях, шукаєте вихід там, де його немає. А знання відкриває очі, відкриває нам і духовні очі, і ті очі, і дає можливість справді йти своїм шляхом, справді жити життям в насолоді, в любові, в радості, в щасті. Бо це є норма життя, норма буття. Любов, радість, блаженство, задоволення, насолода – це є норма нашої душі, нашого тіла. Оце, якщо дуже коротко, про любомудріє, так? І ну, коли ми говоримо про любомудріє, то от в книжках, в першу чергу, що нас цікавить? Нас цікавить взаємини, тобто особисті стосунки між жінкою і чоловіком в парі, так? Щоб ті взаємини були щасливі, щоб вони приводили до сильної, добротної, багатої, успішної сім'ї. Ну, зрештою, взаємини, ціль їхня не сім'я. Сім'я – це вже прояв. А взагалі-то ціль стосунків – це примножити свої сили. Йде синергія чоловіка і жінки. І один другому піднімають крила, силою любові піднімають крила. І тоді на тих крилах піднімаються вище, вище, вище і вище. Як це зробити? Як, власне, налагодити взаємини, щоб вони були, ну, з чого взагалі починається? Бо інакше, якщо не знати, то просто немає шансів, або той шанс, ну, зводиться до нуля. Що ті взаємини будуть щасливими, якщо не мати елементарних знань, як вибудовувати і з чого починати взаємини, так? Відсотків сімей розлучаються, так, або багато чи велика кількість, чи навіть більшість розлучається на по кілька разів. І ніц це не допомагає. Вони міняють, а стає гірше. Ось, і здоров'я тратять, і нерви, і все, так. Тобто, от починаємо з тих елементарних знань, без яких взагалі, якщо їх немає, то побудувати щасливі взаємини шанс, ну, до нуля падає. Тоді йдемо далі, піднімаємося далі, вже пізнаємо, що відбувається в парі на енергетичному рівні, на духовному рівні, як ми взаємодіємо на всіх рівнях, так? Що робити взаємини, стосунки, так? То це вже енергетично вибудовує взаємини так,
що якщо ви з таким знанням підходите до діла, ну то потім вже, якщо так дуже коротко говорити, то як вибудовується гармонія, вибудовується цей резонанс, і потім просто не цікаво, просто не смачно кудись в сторону дивитися, щось інше там десь шукати. Ну просто немає сенсу, немає, і все. Ось вся відповідь на питання про полігамію, моногамію там і так далі. Так просто треба знати духовну енергетичну суть взаємин і як це робиться. Так? А тоді далі, коли ви вже це будували, тоді вже далі стоїть питання, що далі, що ще можна зробити. Так? Ну насправді раніше, коли парубки росли, то їх вже вчили. Їм передавали практики знання любомудрія, їх вчили, і вони, коли вже доходили до одруження, то вони вже володіли тими практиками любомудрія. І в першу шлюбну ніч вони своїй нареченій через кохання, через інтимну близькість, вони відкривали родову пам'ять, генетичну пам'ять своїй дружині. І, відповідно, вже не було питання, як там взяти дитину на руки, чи як вродити, так, щоб ніц не порвалося і все там без хвороб, там все нормально було. Так? Тобто, якщо зачалася дитина в коханні, в задоволенні, то вона так само легко, без зусиль, в екстазі має народжуватися. Якщо, відповідно, там все налагоджено, так, якщо знання є. І ось родова пам'ять відкривалася в дружині, відкривалася в жінці, і все. Як зростити, як виховати дітей, щоб вони були кмітливими, здоровими, радісними, щасливими, щоб вони шукали і знаходили своє покликання в житті, так, свій шлях. Як зробити чоловіка до успіхів, як творити простір любові свого житла, свого обійстя, своєї землі, своєї країни. Так? Тобто жінка, вона, власне, створює простір. Вона так чи інакше створює простір. Просто якщо жінка не знає про це, то вона творить або як, або що. Там хтось щось капнув, там хтось щось сказав, а відгукнула, а матюкнулася, а щось не то подумала, а щось не то зробила, і врешті-решт потім опа, а маємо те, що маємо, так? А якщо жінка підходить з мудрістю, зі знанням, з силою, то вона творить простір любові і гармонії, простір ладу, так? І навіть якщо це мало сили, то вона творить це простір любові свого помешкання, свого житла і обійстя. Якщо в неї більше сили, так, то вона вже творить, підтримує простір любові, праведності, то вже там на поселення, так, село там. Якщо ще більше, то вже місто, так, і відповідно збирається круг сили сильних жінок народу, і вони тримають вже простір ладу, справедливості всієї держави, всієї нашої землі і всієї планети. Так? Ось відповідно, наскільки важливі це знання. Так? І от ті знання, вони відкриваються в жінці, іноді вони відкриваються в моменти якоїсь біди, катастрофи, катаклізму, так от дуже, щоб ви розуміли, що це конкретні знання. Так я от розповім таку коротку історію. Ще за Радянського Союзу переповідали таку історію, таку бувальщину, що була комсомолка, молода дівчина, яку відправили в Велику Британію, значить, щось там велись якісь переговори, там зустрічі, і вона попадає на королівський прийом. Королівський прийом, приблизно собі можете уявити, що це таке, де регламентовано кожен рух, кожен жест, кожна міміка, як сісти, як встати, не говорячи вже там про скільки там столових приборів лежить, треба знати, якою рукою що взяти, і як то зробити, і так далі, так далі, так далі. Так? Ось.
І вона, коли знала, що вона має попасти на королівський прийом, вона усвідомлює, що вона просто, вона ж цього не знає, того етикету там королівського, придворного там і так. І вона розуміє, що все, гаплу пшениці відправляли в табори в Сибір там чи розстрілювати, так? А за таку провинність при королівському прийомі, то взагалі без слів просто вона б була знищена, так? І вона в тому переляці, значить, іде на королівський прийом, і немов як від того перестраху, так як в тумані просто. Відкриваються двері і пішла. І так якось ніби автоматично там якось відбуло. А потім їй оповідають, що вона все робила так, як має бути. Так, ніби вона виросла при королівському дворі. Там вона от десятиріччями вчилася тому етикетові. Як? Звідки такі знання? Як молода комсомолка могла знати, як себе вести на королівському прийомі, той весь етикет? Відповідь дуже проста. Насправді вона була, власне, з непростого роду, вона була з дворянського роду. І це було просто небезпечно в ті часи говорити, їй це, звісно, не казали, це скривали. І вона генетична родова пам'ять включилася, відкрилася, і, відповідно, от вона себе так повела. Так? Однак, якби тут, скажімо так, чи відкриється, чи не відкриється, чи спрацює, чи не спрацює в момент катастрофи. А навіщо взагалі чекати катастрофи, так? Та й може не відкритися, так? А власне, коли ви маєте знання і маєте конкретну методику, як це робиться, як відкривається родова пам'ять, то ви з тим працюєте, це відкриваєте і тим користуєтеся, так? Отож, раніше тої методики відкриття родової пам'яті, насправді, хто чув про даоські традиції, Манте Качія, то може розуміти, що насправді ті практики, які, власне, з дітородною силою, статевою силою, силою любові, вони є в різних народах. Так? Однак, я не бачив Манте Качія, та й мої учні казали, що не знаходили того, наприклад, алгоритму, який я даю в першій книзі своїй «Введення в любомудрі», теорія любові, практика кохання. Так? І так само з отою методикою відкриття родової пам'яті, так само на сьогоднішній день є, небагато, але кілька людей є, що говорять про це. Що так, от навчали, так, от було таке, що передавали, що відкривалася родова пам'ять і так далі. От на сьогоднішній день, повірте мені, учні в мене по всіх усюдах, майже на всіх континентах, так і насправді от всім кажу, що якщо почуєте, що хтось тому навчає, скажіть, я просто буду радий, що ще хтось це передає, так. На сьогоднішній день нема такої інформації, щоб ще хтось цьому навчав, щоб ще хтось це передавав. І цю методу, ці знання раніше я передавав тільки особисто, з вуст в уста. І то передав. Однак, прийшов час, так, і в свій час так, скажімо так, постукали і сказали, давай пиши книжку, так, описуй. Взяв, написав, так, і от якраз я ту книжку завершив, так якби, то не так легко пишеться, як воно говориться, так, з оформленням, зі всім, щоб та книжка, щоб ви її маєте, так, і вона вже створює певні образи, певну енергетику, і ви читаєте це як медитація, вже само читання, так. Це не проста річ, і, звісно, ця робота тривала не один день, а почалася взагалі ще в 2019 році. Однак, власне, що от саме зараз, в 2023 році, та робота пришвидшилася. І от саме зараз, якраз перед тим святом богині Лелі, я завершив роботу над цією книгою. І якраз на саме свято богині Лелі
ця книга була опублікована в Google Play Market. І тепер маєте можливість, тепер всі мають можливість взяти книгу і, відповідно, вникати, і вникати. Потрібна буде моя допомога, нема питань, звертайтеся, пишіть, з радістю буду допомагати, буду пояснювати, ще поглиблювати і так далі. Так? Буде достатньо книжки, прекрасно, буду радий, якщо напишете, як ви застосовували, які були у вас, відповідно, враження, результати, успіхи, ну і так далі. Радуйте своїми успіхами. Радуйте тим, що використовуєте ці прадавні знання, ці прадавні сили. Ну, а це фактично відродження нашої сили, нашого народу. Це дуже зараз важливо. Не тільки для нашого народу, для всього світу. Відродимося, відродимо свою суть, відродимо свою силу, то настане ера благоденствия на всій землі. От. Не справимося, не зробимо, буде ще гірше, набагато гірше, ніж сьогодні це бачимо. Тобто, ну, на кону стоїть, якщо не все, то ну, дуже багато. Цього моменту чекали наші роди дуже довго. Це сотні, а може й тисячі поколінь. Хто говорить про це, що це кількасот років, насправді це щонайменше 1000 років, а насправді це тисячі років. Навіть якщо в сучасній історії уважно подивитися, то це тисячі років. А насправді говориться багатьма відаючими людьми, що це триває 1,5 мільйона років. 1,5 мільйона років. І зараз ми дожили до цього моменту. І зараз ми можемо прийняти в тому участь і вкласти свої зусилля, вкласти свої сили, час, життя в те, щоб все змінилося. Все змінилося. І стало все інакше. І запанував світ любові і добра, справедливості, мудрості на всій землі нашій. Да буде так. Слава роду, слава рідним богам. Да прибуде сила роду з усіми нами. Да буде так.